7 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ризик нападу Росії зростає попри всі дипломатичні зусилля. Про це в ефірі американського телеканалу CNN заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, Москва й далі скупчує війська біля українських кордонів. Столтенберг наголосив, що Росія – агресор, а Україна має право на самозахист, тож її слід підтримувати. За попередню добу на сході країни одне порушення режиму тиші. Неподалік Пісків ворог обстріляв позиції українських захисників із протитанкових гранатометів. Втрат серед військовослужбовців немає. Докладніше про події на фронті Ігор Левинок. Вони зараз наразі сооружають нові позиції. Ну, противник до чогось готується. Ділянка фронту неподалік від окупованої Горлівки. Наші військові спостерігають зі своїх шансів, як укріплюються і облаштовуються ворожі позиції. Супротивник не ховається, копають навіть у дощ. Вони копаються, видно, коли. Іноді там теж бревна носять. Може, чекають, що ми може будемо на них наступати, або вони будуть на нас. В окопах на цій ділянці фронту оборону тримають наші морські піхотинці. Тож, щодо шансів ворожих сил, тут відповідь одна. Ну, вони взагалі сюди не просунуться, і я думаю, що шансів у противника немає. Військові розповідають, що зараз тиша, але вона вельми підозріла. І в цей момент ворог споруджує свої обладнання, свої укріплення. І працюють ворожі снайпери, тож треба бути обережним. Працюють. В основному снайперами і працюють. А загалом хлопці кажуть, ворог принишк. Принаймні великі калібри мовчать. Та усе ж дрібні капості з того боку такі влаштовують. А що для армійців дрібні капості? Морпіхи жартують, мовляв, це зрозуміє тільки військовий. Слухайте, ну насправді за 8 років війни ми настільки звикли до якоїсь там черги з автомата, що воно вже за обстріл навіть не рахується. Ну, і тим паче обстріли зазвичай носять провокативний характер, щоб зав'язати нас на бій. Тобто це означає, що вони стріляють там не кудись там конкретно чітко в бійничку чи ще щось. Вони просто стріляють в сторону наших позицій, щоб ми почули свист куль над головами і почали стріляти у відповідь. Та хлопці кажуть, налякати морпіхів нереально. Едуард із Запоріжжя захищає Україну від початку війни на сході. За плечима Іловайськ, бої під Маріуполем. У мене є старша донька, її звати Єва, їй вже ось буде в цьому році 9 років. От, вона, в принципі, да, я пішов, їй було 10 місяців. Нині Едуард батько вже 3 дітей і каже, саме заради них він і зараз тут. Я люблю вас дуже сильно. Слава Україні, ми переможемо. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал Інтер. Ситуацію довкола України обговорили лідери Франції, Німеччини та Польщі. Веймарський трикутник, так називається неформальне міжнародне об'єднання 3 країн, наголосив на мирному врегулюванні шляхом переговорів. За словами німецького канцлера Олафа Шольца, Європі потрібні деескалація та мир. Президент Франції Еммануель Макрон наголосив на продовженні діалогу з Росією. В той час як очільник Польщі зазначив, що дуже стурбований ситуацією з нарощуванням військових сил Федерації поблизу українських кордонів. На мою думку, це найскладніша ситуація, з якою зіткнулися НАТО та Європейський Союз з 1989 року, або принаймні найскладніша, в якій опинилася Європа з початку 90-х. На найближчі тижні у нас прості завдання. По-перше, уникнути війни. Мир і стабільність на європейському континенті – це наш скарб. Тому наш обов'язок – зробити все, щоб його зберегти. А по-друге, зміцнювати і захищати в усі часи єдність європейців. Зміна місця реєстрації, довідка про несудимість, техпаспорт і ще з десяток нових послуг з'являться в додатку «Дія» найближчим часом. Нові можливості державного застосунку презентувало Міністерство цифрової трансформації. Окрім того, запрацювала ще одна послуга – опитування. Перші запитання – найкраща послуга «Дії» та назва нового проєкту, після втілення якого у кожного вакцинованого пенсіонера має з'явитися смартфон. 2 роки тому ми запустили курси цифрової грамотності для людей похилого віку. А навесні запускаємо нову велику державну програму. Всі охочі вакциновані українці старше 60 років отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф.
Україна розширює локдаун. З опівночі п'ятниці до червоної зони перейдуть ще три області – Закарпатська, Хмельницька та Луганська. Наразі червоні – Івано-Франківська і Рівненська. За минулу добу понад 34 тисячі інфікувань коронавірусом. Померли 255 людей, одужали близько 15 тисяч. Лідери за кількістю хворих – Київ, Одеська, Львівська і Харківська області. Сертифікацію російсько-німецького газогону «Північний потік-2» за нинішніх обставин вважають малоймовірною в уряді Австрії. Там, зокрема, зазначили на тлі скупчення військ Росії вздовж українських кордонів та ескалації ситуації з боку Кремля. Схвалення газопроводу німецьким регулятором малоймовірне. Водночас в уряді наголосили, у разі вторгнення Росії в Україну Австрія підтримає санкційний пакет ЄС. Безкоштовну військову допомогу Збройним силам України погодили у Польщі. Відповідне рішення ухвалив уряд країни. Варшава передасть Києву військову техніку і обладнання. Йдеться, зокрема, про снаряди, міномети, гранатомети. В уряді наголосили, що Польща залишається солідарною з Україною перед лицем агресії з боку Росії. Рекордні хуртовини у кількох японських префектурах. Так, у місті Майбара намело 62 сантиметри снігу, а в Сапоро – 60. Ці завірюхи для регіонів найбільші за всю історію спостережень. Через це в містах частково паралізований рух транспорту. Тамтешні метеорологи попередили жителів про сходження лавин і закликали за можливості не виходити з домівок. Щонайменше 14 людей загинули внаслідок суву ґрунту в Колумбії. Сталося це в місті Перейра на заході країни. Спровокувала суву потужна злива. Внаслідок цього зруйновані і кілька будинків. Нині завали розбирають рятувальники разом з місцевими жителями. За словами надзвичайників, під уламками можуть бути люди. Десятки травмованих доправили у найближчі лікарні. Паралізовані люди отримали шанс знову стати на ноги. Швейцарські науковці розробили імплант, який відновлює нейронні зв'язки у пошкодженому спинному мозку. Як це працює і які перші результати випробувань, розкаже Владислав Політ. Імплант, завдяки якому паралізований зможе знову ходити, розробили швейцарські науковці. Дослідникам із Лозани вдалося за допомогою свого винаходу поставити на ноги паралізованого через травму спинного мозку чоловіка. За інформацією BBC, це перший такий випадок в історії. Науковці розповідають, імплант дозволяє відновити провідність нервових імпульсів у спинному мозку. Для цього туди його потрібно вживити. Саме так і вчинили у випадку з італійцем Мікелем Рокатті. У 2016-му він потрапив у ДТП на мотоциклі, внаслідок якої й пошкодив спинний мозок. Зрештою, чоловіка паралізувало повністю. Аби поцілити в конкретні точки, нам потрібно було знати, де саме вони розташовані. І наша головна мета була – знайти їх. Ми змоделювали спинний мозок Мікеля і вже після цього спроєктували імплант індивідуально. І так робимо щодо кожного пацієнта. Окрім Мікеля Рокатті, завдяки імпланту на ноги стати вдалося ще двом чоловікам. Усі вони вже зробили свої перші кроки. Загалом же, як передає BBC, пристрій наразі вживили 9 пацієнтам. Однак ходити їм поки що зарано та занадто складно, бо імпланти ще потрібно доопрацювати, кажуть розробники. Цей процес нелегкий і тривалий, однак наші пацієнти одразу можуть активувати імпульси. Тепер науковці з Лозани очікують на випробування. За їхніми словами, вже менше ніж за рік вони залучать близько 100 добровольців. І якщо досліди будуть успішними, а їм удасться вдосконалити пристрій, імплантом можна буде керувати зі смартфона. А їхній винахід поверне до життя чимало паралізованих людей. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. Вівцю, яка опинилася біля урвища та ледь не впала, врятували у Вельсі. На кадрах видно, як двоє чоловіків спускаються скелею до тварини. Коли ж один із рятувальників схопив вівцю, вона стала пручатися. Чоловікові вдалося її втримати, хоча вона вже була просто над прірвою. Зрештою, рятувальна операція завершилася успішно. Наступний випуск дивіться о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.